Скандальну справу Сергія Бродовського передано до суду. Правоохоронці довели причетність колишнього керівника Чернівецької обласної клінічної лікарні до розкрадання гуманітарної допомоги. Нацполіція разом із СБУ під час розслідування з'ясували, що в медичному закладі, яким в той час керував Сергій Бродовський, зникли ліки і медпрепарати на суму понад 1 мільйон гривень. Серед зниклого – лікарські засоби, до складу яких входять психотропні речовини. Тепер екс-керівник обласної лікарні Сергій Бродовський може потрапити за грати на 12 років.